усього світу на 19 гектарах нашої Хмельниччини. Отак би я змалювала маєток, до якого сьогодні збираюся вас запросити. Один із найкраще збережених на території України, але абсолютно невідомий для більшості туристів палацовий комплекс. Він там за парканом. Це колишня домівка гайсинського старости Петра Чечеля. Ідемо в гості. Ви, напевне, чули колись про класицизм, правда? Садиба Чечелів, певно, єдиний в Україні маєток, збудований у цьому модному в 19 столітті стилі. Найкрасивіше у самому центрі маєтку – це панський палац. У тих самих теплих жовтих тонах, що їх обирали колишні господарі. Знамениті самчиківські леви. За Чечелів, кажуть, вони прикрашали в'їзну браму. Оцей, що посміхається, зустрічав гостей. А його сумний брат проводжав. Оце зустріч, скажу я вам. Вражена? Ні, я просто приголомшена. Уже з порогу таке відчуття, ніби господарі щойно виїхали. Усе на своїх місцях. Меблі, звичайно, відновлені. Але затамуйте дух. У панському палаці із 19 століття жодного разу не робили реставрації. Різні стилі, яскраві фарби. Самчиківські господарі були ще тими експериментаторами. Як на мене, найцікавіше всередині – це так звана анфілада. 5 абсолютно різних зал, що поступово переходять одна в іншу. Блакитна, червона, римська, опочивальня і китайський кабінет. Єдиний в Україні. Я от саме зараз в ньому. Кажуть, тутешні малюнки – руки самого Врубеля. Саме за панування тут гайсинського полковника село стало одним із освітніх і світських центрів історичної Хмельниччини. Тут практично не припинялися пишні прийоми, бали і знамениті самчиківські полювання. Інколи тут збиралося до 100 чоловік гостей. Поруч із палацом збереглись будівлі, які також були пристосовані і облаштовані для проживання гостей. З-поміж усієї архітектури тут виділяється один будинок. Погляньте, як гадаєте, що це таке? Я впевнена, без підказки ви ніколи не здогадаєтесь. Це такий холодильник мали Чечелі. Нічогенький, правда? Завбільшки з хатину. Всередині ця комора чимсь нагадує печеру. Тут прекрасно зберіглася так звана льодовня. Там за стінкою є спеціальний отвір. Якщо туди насипати криги, то на цих полицях і сьогодні можна зберігати продукти. Хатинка-холодильник – це також класицизм, як і все на території самчиківського маєтку. Ще новому і дуже модному тоді, у 19 столітті.